Відзавтра «Укрзалізниця» скасовує усі пасажирські перевезення. На вокзалах працюватимуть лише каси повернення квитків. Люди уже сьогодні годинами стояли у чергах, аби повернути гроші. Чому не вдається, з'ясовував Євгеній Шульгат. 100% вертають за білет. Наталія намагається повернути гроші за квитки на рейс, який скасували. В адміністрації вокзалу її відмовляють. Гроші не повертають, відміточку на білеті поставлять. Після карантину приходить знову, получать гроші тут треба. І непонятно, чи 100% вернуть, чи ні. Працівники вокзалу їй відповіли, що кожен випадок розглядатимуть індивідуально. А це Ігор. Придбав квитки у Кропивницький заздалегідь. Хотів провідати сім'ю. Поїздка зірвалася через карантин. Чоловік скаржиться на роботу касира. Я ще не можу до них достоятися, так як вона уходить, приходить. Тобто її буквально минут по 15 немає. Здати – проблема, і тим більше не возвращають гроші. Роман з родиною повернувся в Україну літаком. До свого міста планував дістатися потягом. Тепер не знає, як буде повертатися. Ми додому не встигаємо ніяк доїхати. Ми з Сєвєродонецька, Луганської області. І звідси тепер не вийдеш взагалі. Будемо переїжджати з міста у місто, я не знаю як. За допомогою таксі, друзів, знайомих. У прес-службі «Укрзалізниці» обіцяють, придбані в інтернеті квитки можна здати. Вартість компенсують повністю протягом 30 днів. Так само і за квитки, куплені в касах. Євгеній Шульгат, Олексій Трушин. Новини на Суспільному.